У Гданську прощаються із убитим мером Павлом Адамовичем. 2,5 тисячі містян стоять у чергах поблизу центру Європейської солідарності, де поставили домовину, щоб вшанувати його пам'ять. Нападникові, який ударив міського голову ножем під час доброчинного заходу, загрожує довічне ув'язнення. За словами міністра юстиції і генерального прокурора Польщі Збігнєва Зьобра, для цього потрібно довести, що зловмисник був при здоровому глузді. Поховають Павла Адамовича завтра у базиліці у середмісті. Я пам'ятаю його як чоловіка дії. Він був на 15 років молодший, ніж я. Мені подобалася відкритість та рішучість мера. Він робив багато для нашого міста, був упертим і послідовним, але водночас відкритим до інших людей.